Спільно із центром обслуговування закладів освіти та відділом освіти для 92 діток, які взяли участь в благодійній акції «Подаруй дитині свято 2021», 25 грудня для них відбулася екскурсія до парку динозаврів та розваг. Місце обрали не випадково. Потрапити сюди та подивитися на динозаврів мріяв один з учасників акції. Хлопчик написав про це у своєму листі. І ми вже за тим листом разом із Юрієм Юрійовичем Сищем, із керівником центру обслуговування освіти, із нашу команду цілою з депутатами за розвиток, із обласними депутатами, із народним депутатом Владиславом Миколайовичем Поляком. Ми організували «Подаруй дитині свято» і подарили безліч подарунків діткам, які вони мріяли. Підприємці радо долучилися до цієї акції, прийняли діток на екскурсію. Не залишили і без презенту. Подарували юним дослідникам повітряні кольорові кульки. А також дуже щиро дякуємо підприємцю Дінопарку, який нас радо прийняв безкоштовно. І дякуємо всім підприємцям, які долучилися до нас і дали нам невеличкі смаколики для діток. На свято заслуговують всі діти, незалежно від різних обставин. У програмі для малечі захоплююча подорож крізь мільйони років, свіже повітря, природні краєвиди, а довкола оживають доісторичні істоти. Вражень та емоцій дітлахів вистачило. Я тут перший раз. Тобі сподобалось? Так. Да. Ти дуже класні динозаври. Я захоплююсь цією темою і мені дуже цікаво. Мені подобаються динозаври, мені було цікаво. Дуже сподобалося, дуже гарний парк. Головне, що діти в захваті, бо мені здається, що головне для нас – це і усмішка наших дітей. Бо якщо діти раді, то й батьки тоді щасливі. А завдяки цьому парку дітей емоції аж переповнюють. Все дуже гарно, все дуже сподобалося. Дітям подобається. Ну, це перший раз, що ми прийшли з екскурсії осяков з Виноградова. Тож пам'ятайте, що робити добро легко, а щирі дитячі емоції та усмішки не замінити жодними матеріальними благами.